Шановне панство і товариство, всіх вітаю. Сьогодні у нас останній день липня. Планів не було йти в ліс, та. Але я все ж таки пішов. І пішов я не на Курмановича, а поїхав я в Рудно. Поїхав я в Рудно. Це є маслюки. Маслюк зернистий. Тут якісь ще сироїжки ростуть. І я в лісі десь буквально, можливо, хвилин 10, трохи маслюків. Отак ідеш, ідеш, нічого немає, нічого немає, щось там по одному, потім виходиш, бах, і ось так, збоку ще. А навколо люди ходять, народу тьма. Ну, йдемо додому, кричать. А я тільки приїхав, так що додому ще рано, а то ми забираємо все, забираємо. Отак просто траву розгортаю, тут маслюки, потім отут в траві маслюки, тут щось роздусене. Але от якщо вони такі темні, то у них з рубаком, але нічого, то гарна сімейка. Ото майстри маскування. Так здається, стоять на видному місці і мало б їх зібрати. Але бачите, що збоку ростуть колібії. Ну, я думаю, що колібії. Збоку ростуть колібії. Вони також світло-коричневого, такого помаранчево-рижого кольору. І тут біля них стоять маслюки. І народ іде, дивиться, ага. Типу як поганки. А насправді ось. І ось. Така сімейка. Варто було тільки змінити локацію. І знову стали попадатись маслюки. Ну, тобто тут їх три, а взагалі вже штук, напевно, 10 я знайшов. В кошику зараз отак. По пакетики на личу. Тут ялича. Тут десь взагалі ялича, яку я не можу знайти тепер. Треба ставити завжди, треба ставити на такі місця позначки. От. Ну, в мене в кошику так. Рижиків я сьогодні не знайшов. Я так думаю, що я їх і не знайду. Тому що народу тьма. Але все одно маслюки зустрічаються. І от, друзі, не знаю, чи правий я, чи ні. Пам'ятаєте, я розказував про телефори, ось, що я одумав, що наземна – це наземна, а виявляється, що то є гвоздична. І от дивіться тепер. А оце, я так думаю, це і є телефора наземна. Вона відрізняється все ж таки від гвоздичної. Бачите, який край? Край не є розірваний, не є як в квітки. Він рівний, абсолютно. О, нам треба її сфоткати також. Тобто, виходить, що тут росте два види телефор. Одна телефора гвоздична, яку я вперше взагалі знайшов в минулому році. А друга – це є телефора наземна. І це є вона. Так що треба нам її також фотографувати. І, напевно, сюди закинути фотку телефори гвоздичної для порівняння. Так і зробимо. Прийшлося поміняти локацію, тому що там вже нічого не було практично. І я перейшов ще одну дорогу між тими сосняками. Ну, тут їх мало. Один грибок, потім я бачу ще один, і тут ще один. Пошукаємо тут, подивимося. В принципі, в мене вже отак. Так що сильно напрягатись я не збираюсь. В принципі, та частина сусняка, в якій я прийшов, вона виявилася взагалі без грибів. Я так розумію, що то є старий сусняк. Він більш темний. Ну, от, світло майже не попадає до землі. І грибів там нема. Тому я прийняв рішення йти вже додому. У мене вже вон так корзина. Вона не повна, але
мені то і того хватить, чесне слово. От. Наступний раз сюди, я не знаю, може знову через 2 тижні, а може на наступному, а може взагалі не попаду, я не знаю. Але як є, так є. Добре. Всім тоді до наступного разу, всім па-па, ще побачимось колись.